дізналася, що коханий ходить наліво, а вже ж тобі кортить одразу кинути цього негідника. Та якщо ти все ж таки хочеш зберегти стосунки, не варто панікувати. У жодному разі не показуй чоловіку, що ти знаєш про його похуденьки. А головне – прислухайся до наших дієвих порад. Порада перша. Ходиш вдома у засаленому халаті чи розтягнутому светрі, тож не дивно, що він пішов наліво. Поки ти будеш натягати на себе усіляке лахміття, двобій із нахабною коханкою тобі не виграти. Будь упевнена, вона зустрічає твого чоловіка у прозорих пенюарах і спокусливих шортиках. Тож мерщій до магазину еротичної білизни. Що? Ти ще тут? Порада друга. Якщо ти знаєш, хто твоя суперниця, подружись із нею. Ну, точніше, зроби такий вигляд. І давай їй якомога більше цінних парад. Коханий ненавидить леопардову білизну, порадь їй купити саме такий комплектик. Терпіти не може рибу? Скажи, що він залюбки їсть її хоч тричі на день. Підступно? Можливо. Але ж хіба відбивати твого чоловіка не підступно? Порада третя. Цілком імовірно, що коханка здається чоловікові ідеальною. Та якщо ви з нею знайомі, це легко виправити. Мов би, ненароком акцентуй увагу на недоліках суперниці. Мовляв, і ноги в неї криві, і одягається безглуздо, та й про сумнівну репутацію пліткує все місто. Хай замислиться. Порада четверта. Цілком можливо, що коханка не знає про твоє існування. Як би дивно це не звучало, але змусь її ревнувати. Залиш на його сорочці слід своєї помади. А ще обов'язково забудь в його авто якусь інтимну деталь. І нехай вона влаштовує йому скандали. Тобі це лише на руку. Порада п'ята. Не забувай займатися з ним сексом. Щодня, а краще двічі на день. Та так, щоб у нього не залишилося ані бажання, ані сил на коханку. І пішла вона подалі.